ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. «25 березня в Україні додатково запрацює 25 радарів «Трукам» в 17 областях, серед них і Миколаївська область. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції України. Всього на українських трасах буде працювати 75 приладів для вимірювання швидкості. Ними на березі річки Інгул в Очереті рибалки виловили протитанкові гранатомети. На місце події прибули слідчо-оперативна група Інгульського відділу поліції та спеціалісти вибухотехнічного підрозділу Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Після обстеження території вибухотехніки виявили 3 ручних протитанкових гранатометів, з яких 2 РПГ-18 та 1 РПГ-22. Знайдені предмети були заряджені та перебували у вибухонебезпечному стані. Правоохоронці вилучили зброю та направили її на дослідження із подальшим знищенням. Відомості про подію слідчим Інгульського відділу поліції внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Триває слідство. Правоохоронцями встановлюється особа власника боєприпасів, якому відповідно до вказаної санкції загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. У сквері імені 61-го комунара відбувся суботник. Прибирати сміття та листя прийшли понад 100 людей. Будь ласка, на лакосту нагрібіть. Це вже традиційна толока, весняна толока до Дню захисту водних ресурсів. Це перша акція цього року. Всього буде 4 акції, 2 навесні і 2 восени. Ми проводимо їх вже з 6-го року, тобто вже 12 років. І ми, як комісія екологічна, надихаємо людей дбати про екологію. Також ми запросили спортсменів, студентів, пересічних громадян, які небайдужі до нашого міста і люблять природу, приєднатися до нас. Ми забезпечуємо і інвентарем, і рукавичками. Не готовий вам сказати чітку площу, але площа значна. Я думаю, що десь близько там 7 гектарів. Тут досить багато дітей фактично займається фізкультурою. Наша місцева Могилянка, да, університет імені Петра Могили, будівельний коледж наш Миколаївський. Всі діти тут займаються. Після зими хочеться навести лад. Студенти та керівники вузів теж відгукнулися. Ми от сьогодні організували. Хочемо, щоб ця подія у нас стала досить буденною, проводити навесні декілька суботників, хочемо проводити восени декілька суботників. От такі плани, от реалізуємо їх сьогодні у дійсність. На суботник прийшли студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили, будівельного коледжу, аматорського театру «Стук», спортсмени-легкоатлети та просто городяни. Серед них Світлана Лагода зі своєю 6-річною донькою Діаною. Прийшла весна, мабуть, і прийшла весна, і напевно після зими потрібно привести до ладу міста. І тому прийшли, аби було чисто та красиво у місті. Такі суботники потрібні для нашого міста. Прибрати сквер прийшли понад 30 студентів будівельного коледжу. Серед них 16-річний Вадим Слюсаренко. Розповів, чому вирішив провести вихідний у такий спосіб. Це важливий парк для нас. Ми тут проводимо заняття по фізкультурі. Іноді приходимо відпочити. Для нас важливо, щоб тут було чисто, гарно. І це допомога тим, хто не зможе це зробити, ну, тяжко хворим, тобто. На кінець всіх пригостили чаєм та бутербродами. А 23 квітня у парку Ліски саджатимуть дерева понад 300 студентів зі всієї України. Євгенія Голубова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини.
Зараз передаю слово до студії «Нового дня», слово своїй колезі Олені Клепі. Я ж з вами прощаюсь, зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:00.